Здрав'я, намаскар, друзі! Вітаю вас і запрошую вас на фестиваль VedaLife, який відбудеться 17 і 18 серпня у місті Києві, починаючи з 10 години до 20, станція метро Гідропарк, локація Parkside, в минулому це кіносад. VedaLife – це завжди дуже чудовий простір для духовності, для саморозвитку, для зустрічі гарних, чудових людей, вегетаріанська їжа, танці і дуже-дуже цікаве місце, да, дуже люблю це. Я проведу два мастер-класи, один 17-го у 18-й годині і другий о 10-й годині ранку, 18-го у неділю. Тема першого мастер-класу, який буде 17 серпня, як підтримувати і розвивати свої сімейні стосунки у ці тяжкі часи. І наступний клас вранці о 10-й годині 18-го, це тема як проживати негативні емоції і тяжкі ситуації екологічно, щоб це не шкодило вашому здоров'ю і людям, які навколо вас. Отож, якщо цікаво, приходьте, беріть з собою зошити ручки, гарний настрій, беріть з собою друзів, буде корисно, чудово. Зустрінемось на фестивалі. Ярослав Мудр-Воронцов, Академія Ташинів, Відодом, Тренінг-центр Green Mind Life. Ми можемо і ти теж. Намаскар.